Доброго дня, я Савайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікавлять генератори та електроінструменти, запрошую в групу Viber, де ми ділимося досвідом. До вашої уваги зовсім маленький інверторний генератор від австрійської торгової марки Zipper. Це закритий інверторний генератор, його потужність всього-навсього 800 Вт. Вони декларують, що він тихий, вони декларують, що він дає правильну синусоїду, і тому він оптимально підійде для споживання котлів, старлінків і такого обладнання, яке потребує правильної синусоїди. Хоч він і такий маленький, але він повністю є ознаки того, що він закритий, нормальний інверторний генератор. Бак закривається у нього, є положення включення і виключення. Положення включення – це герметизація баку, тому що бак тут знаходиться десь нижче, ніж забор палива. Тому тут треба перекривати його при заводці. Ви бачите, що є тут показники низького палива, тобто не рівня масла він зупиниться або не заведеться, якщо низький рівень масла, це дуже добре, що таке є. Є показник роботи, є показник перегрузу. Є кнопочка, яка скидає, якщо ви перегрузили, треба скинути, вона вибивається, її треба натиснути. Є розетка на 12 вольт, всього-навсього 3 ампера, але що ви хотіли від такого малюсінького генератора. Є розетка на 220 вольт, є заземлення. Як на мене, всі ознаки того, що він нормальний, є, він досить якісно зроблений. Є заслонка, яку ви відкриваєте. Тут написано, це я так розумію, вона закрита. І закриваєтесь, і відкриваєте, коли починається стабільна робота. Це перекриття палива, кнопочка. Це шморгалка. Як на мене, він дуже легенький. З цієї сторони у нього такі присоски. Ну, для чого присоски, я не розумію, щоб вони, я так розумію, присмоктувались. Воно, бачите, досить, якщо поверхня гладка, воно їздить. Ну, такі резинові ніжки. Тому ми зараз його, ось він, його модифікація. Ми його заведемо, протестуємо і можете звертатися до мене по його придбанню. Я зараз його ще розберу, щоб подивитися, що там всередині. Звісно, виготовляється він в Китаї, як і більшість всього, на жаль, виготовляється в Китаї. Сподіваюся, що в Україні також щось буде виготовлятися. Розкрутив я генератор. Тут класична компоновка, дуже маленька панель знімається. Ми бачимо, що двигун не повністю закритий, деякі навіть є в двох кожухах повністю. Ну, зараз заведемо, але досить приємно все зроблено. Навіть кот каже, що все нормально. Це шиджинг, до речі, це пліточник. Він бере участь у всіх батлах, так що це не простий кот. Так от, є дуже гарний доступ до заливу мастила. Немає в мене ніяких претензій. Слідуюче, є доступ, зняв кришечку, до свічки. Також треба час від часу її витягувати і чистити. Пам'ятайте, що бензин заливати без сумішу спірта. Ніколи не витягувати сіточку. Тут чомусь відвалилося цей показник. Ну, його вставив назад. Котрий вказує, що не можна переливати, тільки до червоної міточки. Показники, всі технічні характеристики ви можете знайти на сайті, тому не буду вам розповідати, а зараз просто залью мастило, залью бензин і спробую завести. Так, ми залили мастило, тут зовсім мало, за приблизно грам 200, напевно, дуже мало залили. За допомогою такого шприца, зручно, нічого не витікає, що витікло, ви, будь ласка, тряпочкою витріть. Залили звичайний 95-й бензин. Залили повний бак. Чому повний? Щоб було краще засмоктувати перший раз заводимо. Скажу відразу, що я вже шморгав приблизно біля 6 раз. Постояв він десь хвилини 2,
Не торопіться, ви залили, закрили, в положення он поставили, і хай він трошки постоїть. Він там набереться тиск, і тоді він заведеться. Не спішіть, і все буде добре. Поставили в положення старт. Це для того, щоб ви закриваєте повітряну заслонку, щоб він завівся. Тут ми бачимо, що положення on. Оце клавіша, вона відповідає не тільки на відкриття палива, а ще і включення. Тут ми ставимо, включаємо в on повний режим і пробуємо заводити. Зараз так, включена, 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 закрита. Так. Витягуємо, пробуємо, наскільки воно витягується. До речі, тут досить легко витягується, досить легко шморгати. Якщо більше апарати, там також такі ж самі шморгалки. Але жінка, у мене вже жінка була, пробувала шморгати, у неї не вийшло. У мене за першим разом завелося, у неї за десятим не завелося. Оця техніка. Тут набагато легше шморгати, то я впевнений, легше тягнути, впевнений, що і жінка може завести. Ну, пробуємо завести. Ой, це я. Зараз ми дамо йому час попрацювати і перевіримо на навантаження, яке він сприймає. Як ви чуєте, він досить тихий, досить тихий, мені дуже подобається. Щоб стабільніше працював, ставимо, відкриваємо заслонку, він ще тихіше став. Ви бачите, що цей режим у нас, це максимальні оберти, це автоматичні. Хай він на автоматичних гріється. Давайте винесемо його на вулицю. У нього навантаження номінальне 800 і пікове 1000 Вт, тому ми не будемо перевантажувати. Зараз ми дивимося, скільки він видає вольт, скільки частота. Зараз ми спробуємо відключити ось цей паяльник. Він перше положення. Давайте виключимо, тут будемо дивитися. Так, він сприймає, зараз він нагріється, і ми побачимо, скільки він сприймає. Запросто він тягне 540 Вт, не будемо нагружати його більше. Дивимося, 230 Вольт. Давайте виключимо і подивимося, як міняється вольтаж. Вольтаж скакнув тільки на 2 Вольта, це досить мало. На 2 Вольта похибка. Зараз короткотерміново я даю напругу 1200 Вт. Відразу вибила, бачите, не треба там гратися, бо він вибуває. Треба, я так розумію, виключити. Зараз заведемо ще раз. Помилка пропала. І тепер подивимося, чи міняється частота. На холостому ходу бере 50 Гц. Зараз ми знову будемо включати прилад і будемо дивитися, чи не міняється частота. От сюди. Включили. Частота як копана. 163 Вт він бере потужність. Не будемо перегружати. Мені сподобався цей станок, він достойний уваги. Тому запрошую до мене, він коштує невеликі гроші. Я впевнений, що він дасть вам живлення на ваші прилади. Такі як Котел, Старлінг. На передову нема питань, це гарна техніка. Всього найкращого, звертайтеся. Знайте, що Україна переможе. Слава Україні! Хочу зробити висновок. Мені сподобався цей генератор. Чим він сподобався? Це повноцінний
інверторний генератор на невелику потужність. Він, звісно, буває і тихіші генератори, але він відноситься к розряду тихих. Він, скажімо так, тихіше, ніж відкриті інверторні генератори. Слідуюче, він повноцінний генератор з точки зору, що він є автоматичне регулювання швидкості обертів двигуна від потужності. Чим більша потужність, тим більше отвір. Ось ця кнопочка відповідає на автоматичний режим або виключений автоматичний режим, і він працює на максимальних. Що подобається, що є 12 вольт. Це досить рідко в таких малюсеньких генераторах. Що подобається, кнопка палива, вона сполучена разом з кнопкою включання. Оце кнопка переключання режимів, оце кнопка, вона включає генератор, виключає і одночасно перекриває паливо. Вона суміщена. Тому я впевнений, що він вам знадобиться. Особливо, якщо у вас там котел газовий і не треба великої потужності, ви можете одночасно і котел, щоб працював, і заряджати акумулятор, що якщо він зарядиться, він також може там на якісь прилади давати світло або енергію. Всього найкращого, будьте здорові, не хворійте. Знайте, хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!